Юнак із Запоріжжя хотів стати міліціонером, як його родич, проте зробити цього поки не може. До Академії МВС абітурієнта не прийняли, бо немає довідки із наркодиспансеру про те, що хлопець зіллям не бавиться. Медики ж такий документ видавати на відріз відмовляються, поза як молодий чоловік стоїть у них на обліку ще зі школи. Відтак замкнуте коло. Парубок, який зілля із роти не вживав, звернувся до суду. Там програв вже 3 засідання, бо довести, що не наркоман, не дозволяє довідка із того ж самого наркодиспансеру. Олександр ще змалку хотів стати міліціонером. Після школи вирішив вступати до відомчої академії. З необхідних документів там треба було надати сертифікат від нарколога. В обласному наркодиспансері Сашкові здивувалися, сказали, ніяких документів видавати не будуть, бо хлопець, виявляється, стоїть у них на обліку. Тобто для мене це був шок. Я прийшов зі своїми батьками, для них це теж був шок. Ну, зразу здали аналізи. Аналізи показали, що я не наркоман, і сертифікат я все одно не отримав. Сашко пригадує, що в 10 класі його обстежував лікар-нарколог. Хлопця попросили вийти з класу, брали якісь аналізи. Згодом медики сказали, що все у нормі, мовляв, помилилися. Відтоді про учня стала ходити дурна слава. Батьки на неї увагу не звертали, бо до закінчення школи було менше року. Про те, що відразу не позивалися до суду, люди сьогодні жалкують, вважають, що могли б попередити неприємності. Проведення необхідних аналізів і без... Тобто не в медичному закладі. Ми вважаємо такі дії співробітників наркодиспансеру такими, що суперечать нормам чинного законодавства. Чим керувалися працівники наркодиспансеру, коли ставили Сашка на облік, невідомо. Головний лікар від коментарів відмовився. Натомість до журналістів вийшов юрист-консультант медичного закладу. Проте і той говорив неохоче, щоразу зриваючись на крик. Отказывают давать комментарии, приходите в судебное заседание, вы все узнаете и услышите. Но от нового мы не скажем ничего. Наша позиция осталась та же. Считаем наши действия законными, обоснованными, так и написано, черным по белому. Что в действиях сотрудников не выявлено нарушений законодательства. Суд таки був. 3 засідання Сашко програв. Служителі Феміди сказали, у хлопця недостатньо доказів. Занят, скажімо так, подачею своєї позиції, чим прокурор доказав. Тому рішення було прийнято не в його пользу. Він не доказав своїх требувань. Я розумію, тяжко зараз продовжується, якщо я буду коментувати, в общем-то, происходящее, то може бути розцінено як оказання якогось давлення послідовано у нас. Правоохоронцем Сашко так і не буде, поки ходив по судах і доводив, що він не наркоман, минуло вже 3 роки. Проте на юриста Парубок таки навчається, каже, хоч знатиме свої права, щоб боротися із наркодиспансером, бо той понівечив його майбутнє.